Автоаварія у Луцьку. Дорожньо-транспортна пригода трапилася по обіді на вулиці Клима Савура. Зіткнулися три автівки – елітний позашляховик Audi, Volkswagen Passat та Cherry. На щастя, ніхто не постраждав. Однак між учасниками аварії виник конфлікт. Подробиці у матеріалі Анни Романчук. Наша знімальна група одразу прибула на місце аварії. Проте у всіх учасників ДТП різні версії. Чому вона трапилась? Згодом приїхала поліція. Кермувальник автомобіля Volkswagen Passat, який зазнав найбільших механічних пошкоджень, шокований. Та додає, щасливий, що на зустрічній смузі в той момент не було людей. Адже тоді жертв навряд чи вдалося б уникнути. Почався не з кави, сталася в мене аварія. У мене на вулиці Клима Савура машина марки Audi Q7. Вдарила, як можна побачити, в праве заднє крило, що спричинило тому, що я виїхав на зустрічну смугу. Це повезло тому, що не їхали машини. І якось так. В машині в мене сидів мій друг, товариш, дівчина моя, я і собака. Всіх шок, тому що ніхто такого не очікував. Одна з учасників аварії Вікторія розповіла, що сиділа в салоні легковика марки «Cherry» поруч з водієм. Каже, він включив поворот та пропускав автомобілі, що рухалися по головній дорозі, аби повернути ліворуч. Однак за декілька хвилин почула удар та дуже злякалась. Каже водій Audi, що ви різко повернули. Ні, затормозили, почекали. Потім, це настільки швидко все сталося, із-за того, що вилітало, і то, якби ми трохи не вивернули, бо ми вже почали повертати в поворот, і машин не було. Звідки він летів, куди він так спішив, непонятно. І тут різкий хлопок, ми дивимося, все случилось. Взагалі водій Audi підійшов, зразу почав затирати цю царапину, що пройшлася машина, почав зразу різко затирати, плювати, затирати і казати, взагалі роз'їжджайтеся, ви навіть тут нічого вас не зачепило. Водій позашляховика Audi повідомив правоохоронцям, що відеореєстратора в його машині немає. Я вже тут люди стоять, що я не мав змогу вже летіти на вступ. Немає реєстратора, добре. Давайте наразі ваші документи, посвідчення водія, реєстраційний. Шановний водій, у вас є відеореєстратор? Давайте ви не будете вступати в конфлікт і зійдете з проїзної частини. На рахунок різко повернули. Ми з'ясуємо обставини, далі будемо розбирати, добре? Натомість жінка, яка сиділа поруч з водієм автомобіля марки «Cherry», каже, водій Audi зняв відеореєстратор самотужки, адже на момент ДТП пристрій знаходився у машині. Коли сталося ДТП, підходила, фотографувала все, фото в мене є. Відеореєстратор був на стіклі. Зараз, на даний момент, відеореєстратора в Audi немає. Тож, хто винен у дорожньо-транспортній пригоді, має з'ясувати правоохоронці. Анна Романчук, Неля Прокопчук для новин «На часі».